Зробити Україну командою – це означає те, що я тут нічого не значу. Я тут є тільки поки за старою українською привичкою, от тим самим зонтиком, парасолькою, яка прикриває від політичного і гарантує нашим, що вони можуть працювати спокійно. І вони точно в цьому вже переконалися. Вони не бояться нічого, роблять те, що вони роблять. Бити я буду за помилки наші професійні. Але парасолька є. Так ось... Команда і є тут головним. Так, як працюють ці безумні люди, ну просто щастя житті моєї, тому що я от тепер я бачу, як це можна зробити. От вони це роблять. Та отримуємо. За те, що Лук'ян Галкін зробив з служками, і такий кипіш, який почався в нашій традиційній країні, от я розумію, що ми правильно йдемо. Це в тому числі і просвіта, і культура така, яка ніколи тут не була. Але це є команда. Ми точно розуміємо один одного. Я Галкіна не те, що не замаю, а ну просто молюся на те, щоб він працював якийсь. Або Танька Кісельчук. Ну безумна людина, яка може народити 10 ідей, і саме що головне, вона їх втілює. Та? От таке відчуття один одного ліктя. От це ми хотіли би зробити з навіть за межами, вибачте, не те, що я на СТУ, а навіть за межами правління таке не працює. Поки що. Навіть наглядова рада є такою, що вона різні люди, різне бачення шляхів, як дійти до того, різне розуміння того, що має робити суспільне. І це вкрай ускладнює роботу. Чомусь так виглядає, що вони замість того, щоб ми разом почали тиснути на владу, стати ще одною парасолькою, яка буде захищати і вибивати, наприклад, спілкуватися і комунікувати з політиками, вони поки що обрали шлях недовіри до правління і перевірки наших дій. Слухайте, от я б хотів, щоб для початку ми стали командою разом з наглядовою радою. Ну, разом, а поки це не працює. А от тому і таке амбіційне завдання на наступні роки, на 10, на 20 років вперед Україна має стати такою командою.